Священники Московського патріархату накинулися з кулаками на військовослужбовця. Інцидент стався у Хмельницькому. Про це повідомив депутат обласної ради Віктор Бурлик. Оприлюднив і відповідне відео. Все, що відбувалося, фільмувала жінка, яка в той час перебувала в храмі. За даними депутата, на відео військовий Артур Ананьєв. Він пішов добровольцем захищати Україну, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. У боях зазнав контузії та черепно-мозкової травми. До храму Московського патріархату військовослужбовець прийшов, щоб запитати у парафіян, скільки людей ще має загинути, щоб вони перестали ходити до церков Московського патріархату. Так стверджує Віктор Бурлик. Натомість на нього накинулися священнослужителі, вони почали бити чоловіка, зокрема і ногами. Після цього разом зі ще кількома вірянами скрутили військового і вивели з храму. Вони повалили його на підлогу і утримували. Не зупинялись навіть тоді, коли той кричав, що не може дихати. Цю розмову чути на відео. Після цього до храму викликали поліцію. Ті забрали до відділку саме військового, стверджує депутат. У поліції пояснили, що конфлікт розпочав чоловік. Про це з посиланням на речницю управління патрульної поліції Хмельниччини інформують ЗМІ. Начебто чоловік під час проведення літургії скинув зі столу на підлогу Євангеліє і почав словесний конфлікт зі священником. Та що ж ви військового б'єте, Боже? Скільки людей має вмерти, щоб ви Московський патріархат руку? Тримайте, що не треба. Нікого не треба вивозити. Від мене не маю чим дихати. Та мені насрать, що ти там маєш чи не маєш. Чому? Оце один, це друг, мабуть, закривайте двері. Водночас військовослужбовець ЗСУ Євген Карась на своєму телеграм-каналі оприлюднив коротке відео, де видно, що Євангеліє кидає не військовослужбовець, як повідомили поліції, а сам священник. Нині ці кадри ви бачите на своїх екранах. Питання щодо припинення користування УПЦ МП усіма земельними ділянками на території Хмельницької громади розглянуть депутати на позачерговій сесії міської ради. Про це написав у своєму телеграмі міський голова Хмельницького. Олександр Симчишин зазначив, що ініціюватиме також рішення обласної та районних рад. Посадовець також зазначив, що ті, хто били військового у місті, будуть притягнені до кримінальної відповідальності. А патрульні, які склали протокол на військового, мають бути звільнені, зазначив Симчишин. На інцидент зреагувала і обласна влада. Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відзначив, що інцидент у церкві розглядатимуть виключно у правовому полі. Правоохоронці розслідують даний інцидент і вже незабаром нададуть правову оцінку діям обох сторін. Так, дійсно, війна оголила нерви кожного з нас і зробила непримиренними до багатьох подій та явищ. Але все ж таки закликаю знизити градус напруги та надати можливість відповідним службам розв'язати конфлікт, який виник у правовий спосіб. Геть московського попа. Із такими гаслами сотні людей прийшли до храму у Хмельницькому, де священнослужителі побили військового. За перебігом подій стежить наша журналістка Анастасія Збродова. Вона наживо зі студії. Вітаю, Настю. То що нині відбувається біля храму? Розкажи більше. Вітаю. Я би сказала, що вже навіть кілька тисяч хмельничан зібралися біля Свято-Покровського кафедрального собору у Хмельницькому. Їх справді обурило відео, яке сьогодні опублікував військовослужбовець Віктор Бурлик. На відео видно, як священник вказаного собору, нагадаю, Московського патріархату, б'є та штовхає чоловіка у військовій формі. На відео Артур Ананьєв. Він добровільно пішов на фронт у складі 19-ї стрілецької бригади. Хмельничани вимагають, аби попи Московського патріархату правили на Росії. Ми стежимо за ситуацією, слідкуйте за оновленнями. Далі пропоную заслухати позицію Хмельницької міської ради та активістів. Московська церква називає себе українським патріархатом, хоча вона і не являється. Вона є громада. Ми прийшли сюди, щоб цієї московської церкви тут не було. Геть московського попа! Геть московського попа!
Від себе додам, що активісти – це люди різного віку, так само є переселенці, і ми вже записали також інтерв'ю в чоловіка з Донецька. Він сказав, що в 14-му та 13-му роках саме з таких тез, які зараз лунають від московських попів, і був той російський мір, який вони хотіли принести в Україну. Хмельничани проти російського міра, і зараз акція продовжується, а ми стежимо за оновленнями. Анастасія, дякую, спасибі за включення. Анастасія Збродова з Хмельницька. За її інформацією, вже не сотні, навіть тисячі людей зібралися біля того храму, де сьогодні вранці було московськими попами побито українського військовослужбовця. Я ж прошу вас звернути увагу на наш YouTube-канал. Там уже п'ятий день триває пряма трансляція того, що відбувається під Києво-Печерською лаврою. Наші кореспонденти там працюють практично зранку до вечора, показуючи те, які люди зібралися, з якими думками вони туди прийшли, які позиції відстоюють. Є коментарі на захист московського патріархату, але дуже багато активістів прийшли з аналогічними гаслами, такими, як сьогодні лунають у Хмельницькому. Отже, пряма трансляція наживо прямо зараз на нашому YouTube-каналі. Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка залишаються в епіцентрі бойових дій. Протягом доби сили оборони відбили півсотні атак окупантів, інформують у Генеральному штабі. Російські загарбники продовжують зазнавати величезних втрат. Для їх поповнення у військових частинах Московії, у тимчасово окупованому Криму, активно проводять роз'яснювальну роботу серед військовослужбовців строкової служби. Розповідають про необхідність підписати контракти з Міністерством нападу Росії та брати участь у війні проти України. Свої аргументи у наших захисників. За добу вони завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, пункт управління та два важливих об'єкти ворога. Дуже напруженою залишається ситуація в Бахмуті. Великі втрати ворога не зупиняють, а рішення ті ухвалюють емоційно. Про це повідомила заступниця міністра оборони. За даними Ганни Маляр, окупанти нині роблять спроби задіяти не лише вагнерівців, а й професійні підрозділи десантників. Нашим оборонцям доводиться у складних умовах зупиняти просування супротивника. Командування оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» працює в зоні бойових дій та повністю володіє оперативною ситуацією на місці. Реагування здійснюється правильно, з урахуванням всіх обставин, задач та принципу військової доцільності, зазначила Маляр. До 12 зросла кількість поранених унаслідок російської атаки по Костянтинівці і Торецьку на Донеччині. Шестеро людей загинули. Про це повідомив Офіс Генпрокурора. Костянтинівку окупанти обстріляли вранці. Ворог випустив дві ракети С-300 та ще здійснив 4 залпи з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Росіяни використали касетні боєприпаси. Поцілили у 16 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, дитячий дошкільний заклад та в будівлю Костянтинівської державної податкової. Інспекції. Також ворожі снаряди пошкодили газові труби та 3 автівки. У Турецьку росіяни поцілили в багатоповерхівку, пошкодили комунікації. Нині на місцях влучань працюють правоохоронці та рятувальники. Всі постраждалі в лікарнях. Внаслідок ракетного удару по Костянтинівці і загиблі 200 цивільні. Ось вирва від прильоту. Це просто житловий будинок. Житловий будинок, в якому мешкали цивільні мешканці.